Сама насипає чай, додає цукор і заливає все окропом. Це чай-машина, яку вигадав і змайстрував дніпрянин. Над механічним помічником працював кілька тижнів, а контрольне випробування доручив дружині. Їй і подарував саморобку на день народження. На чайній церемонії побували наші журналісти. Набрати воду, закип'ятити, заварити. Чайного робота або чай-машину Ігор Кочет подарував дружині на день народження. Жена прийшла, щелкнула на чайник, все. І він сам насипав, скільки вона любить чаю, скільки любить сахара, сам налив воду, тобто залишалося тільки підійти, забрати чашку і все. Тобто, якби такі автоматизація. Майстрував пристрій Ігор декілька тижнів. Зробив креслення, дібрав деталей. Контролери, процесори, дроти та моторчики приховав у невеликій дерев'яній скринці. Йому потрібно розуміти, де знаходиться чашка, доїхала ли вона до кінця, там відстежувати, коли чайник включили, коли чайник повернувся на своє місце, рівень води відстежувати. Тобто всі ці сигнали з датчиків приходять контролер, він це все діло аналізує, ну, діє по програмі. Чай-машина починає працювати, щойно Ігор вмикає чайник. Чашка на спеціальній платформі одразу пересувається до посудин. Із першої сиплеться цукор, з другої – чай. Далі черга за окропом. Перелити воду неможливо, запевняє винахідник. Її рівень у чашці контролюють спеціальні давачі. Дружина Людмила згадує, коли вперше побачила чай-машину, була здивована. Включили чайник и потом с завораживающим интересом смотрели, что происходит, потому что начинает ехать платформа, чашка куда-то движется, что-то сыпется. Процесс такой медитативный, то есть можно смотреть очень много раз. У нас друзья говорили, мы чай не хотим, поставьте просто, чтобы мы посмотрели, как это происходит. Робити чай-машину на замовлення винахідник не хоче. Мовляв, подарунок для дружини має існувати в єдиному екземплярі. Але допомогти тим, кому заманеться зібрати такий апарат власноруч, готовий. Людмила Литвиненко, Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.